чатик, чи мене чути і видно. Так, щось сьогодні в нас не так відбувається. Хтось друкує. Маю надію, що таки мене видно та чутно. Хтось напишіть в чат, чи мене видно і чутно, люди. Супер! Добре, тоді починаємо, щоб не гаяти час, тому що всі після робочого дня втомилися, ще й четвер у нас, майже кінець тижня. Для тих, хто мене бачить вперше, хто не був на наших попередніх вебінарах, нагадаю, що мене звуть Саша Доломенчук, я є засновницею та директоркою проєкту «Тбілісі Шелтер Сіті». Це проєкт по релокації правозахисників в безпечні простори. А ще я вже близько 15 років займаюся правозахисною діяльністю і управлінням некомерційними неурядовими організаціями. От, і звичайно, що управління неурядовими організаціями, воно також передбачає заняття фандрайзингом. Тому що без грошей нікуди не можна доїхати в сучасному світі. Ну, хто був на минулому вебінарі, де ми говорили радше про такі ідейні основи фандрайзингу, про ціннісні підходи до фандрайзингу, то там ми казали, що, звичайно, що гроші – це не найголовніше, тому що найголовніше – це люди та ідеї, от, але все одно без ресурсів, без грошей не вдасться нам проіснувати у цьому бурхливому світі. Тому сьогодні ми поговоримо про те, як, де і коли ми можемо ці гроші діставати. Минулого разу ми говорили про фандрайзинг як про процес, про підходи, які має мати фандрайзер до цього процесу. На жаль, минулого разу в нас була якась технічна проблема виникла. Не зрозуміла, чи то мій інтернет дав якийсь збій, чи ще щось сталося. Ми потім з організаторами перевіряли і не змогли визначити причину, де саме відбувся цей збій. От, але через це, як я розумію, минулого разу в нас не записалося відео, от, чи частково записалося. Тому будемо сподіватися, що сьогодні це все спрацює. І відео буде, але оскільки минулого разу відео не записалося, то я надам організаторам свої, скажімо так, матеріали, щоб ви могли, не маючи відео, скористатися конспектом того, про що я говорила минулого разу і про що я говоритиму сьогодні, якщо, не дай Боже, знову виникнуть якісь в нас технічні проблеми. Сьогодні, як я вже почала говорити, що минулого разу ми говорили про ціннісні підходи, про процес до організації фандрайзингу, сьогодні ми поговоримо саме про технічну сторону. І ми говорили минулого разу, що фандрайзинг ми можемо здійснювати у декількох, скажімо так, формах і видах, але громадські організації найчастіше зустрічаються з такими двома видами, як перше – це проєктний фандрайзинг, тобто це коли ми складаємо проєктні заявки, беремо участь у конкурсах проєктних. І другий вид – це коли ми займаємося такими відкритими формами фандрайзингу, такими як краудфандинг і позапроєктний фандрайзинг загалом. От, я буду сьогодні говорити саме про проєктний фандрайзинг і, власне, про те, як укладаються проєктні заявки, які є помилки, які загальні такі дуже часто зустрічаються у тих, хто пише проєкти. Буду говорити про те, про структурні частини проєктної заявки, про їх характерні риси. От, потім, як я вже сказала, ви отримуєте конспект цього всього щастя. І я буду спиратися на свій майже 15-річний досвід фандрайзинговий. Буду розповідати всякі історії з життя, які можу розповідати, які мені конфіденційність дозволяє. От, і я думаю, що ми з вами десь за годину, годину 10, в принципі, маємо закінчувати.
Добре, якщо у вас будуть виникати по ходу питання, пишіть їх в чат, я буду на них по ходу відповідати. Або казати, що я на це питання відповім трохи пізніше. Ну, звичайно, що ті, хто з вас знають, займаються проєктним фандрайзингом, пишуть проєкти. Ми минулого разу говорили, що дуже добре, коли у вас в організації є людина, яка цим постійно займається. Але потім ми також говорили про те, що, на жаль, часто так буває, що не всі організації собі можуть це дозволити, тому іноді цим займаються самі директори організації, програмні менеджери. От, і в цьому є як переваги, так і недоліки, про які ми поговоримо трохи пізніше, коли будемо говорити, як організувати процес укладання проєктної заявки. От, але ті, хто пишуть проєкти, знають, що в різних донорів, в різних фондів, в різних організацій, які видають гроші, фінансування, заявки бувають різні. Вони бувають дуже простенькі на одну сторіночку, а бувають такі складнючі на 40 сторінок. Там, хто писав Єврокомісію, в USAID писав заявки, знає. От, але не дивлячись на те, що ці заявки бувають дуже різні, є пункти, які завжди в них повторюються. Тому ми будемо йти за класичною структурою проєктної заявки, з проєктного менеджменту, з проєктного циклу. А якщо ви колись зустрічалися з якимись ще додатковими чи особливими елементами і частинами заявки, то ви зможете поставити мені про це питання в питаннях. От, але я сподіваюся, що такі найпопулярніші я з них охоплю. Ну, все починається з назви проєкту. Ні, давайте до назви ще скажемо про організацію того, як ми організуємо процес подачі проєктної заявки. Якщо у вас проєктні заявки пишуть самі ваші співробітники, які займаються контентною частиною, то тут зазвичай ніякий процес організовувати не треба. Людина сідає і пише, значить, те, що знає про свою роботу, про той напрямок, яким займається, і що вона хоче в ньому втілити. Але тут є суттєвий такий недолік, який стосується того, що працюючи по контенту, людина не може приділяти фандрайзингу стільки часу, скільки має приділяти фандрайзинговий офіцер, не може приділяти стільки часу написанню проєктних заявок, які можуть бути менш якісними. А також інша штука – це те, що відповідно менше часу в людини і досвіду витрачається на те, щоб дізнаватися якісь от тонкощі про фонди і про тих донорів, до яких ви звертаєтесь. Ми минулого разу цьому присвятили великий шматок розмови і говорили про те, що іноді є такі дуже практичні речі, дуже практичні підходи, навіть формулювання цілі словесні, які одні донори люблять, а інші не люблять. І коли людина займається весь час фандрайзингом, весь час пишуть, то тоді людині простіше до цього пристосуватися. От, а якщо людина там в день займається роботою, аутрічем, там, чи, не знаю, тренінгами, чи там консультуванням жертв насильства, ввечері приходить і сідає, чи вночі писати заявку, то це не дуже здоровий процес. Але з іншого боку, тоді людина знатиме все про те, про що пише. У більших організаціях часто буває, що за написання заявок відповідає одна людина або відділ людей, а контентники, відповідно, мають передавати цим людям інформацію. З одного боку, це добре, тому що є люди, які спеціалізуються конкретно на фандрайзингу. Люди, які працюють за контентом, можуть працювати за контентом. Люди, які займаються фандрайзингом, можуть займатися фандрайзингом і, відповідно, нарощувати свій практичний досвід. Але тут є проблема того, що іноді відбувається розрив на лінії. Ну, для того, щоб, особливо, якщо ви, ну, якщо це невелика організація, то це ще більш-менш не так важко. Але от я колись працювала в Українській гельсінській спілці справ людини. А так, ну, тільки в київському офісі на 3 поверхах сиділо більше 30 людей. І ще плюс були люди, які працювали в приймальнях в різних містах, обласних центрах України. І загальна кількість персоналу в організації, яка сиділа і не сиділа в офісі, досягала приблизно 75-76 людей. Це були роки після Майдану, зараз це трошки менше, але менше з тим. І от уявіть собі, в такій організації, коли ви пишете загальний проєкт, а там був проєктний відділ, люди, які писали проєкти,
зібрати з усіх людей необхідну вам інформацію. Або нещодавно моя коліжанка брала участь в написанні проєкту, який подавався коаліцією різних громадських організацій від України до глобального фонду по боротьбі зі СНІДом, туберкульозом та малярією. Там величезна заявка на декілька мільйонів доларів. Але відповідно також в цьому написанні цього проєкту брала участь дуже велика кількість організацій та осіб, експертів і так далі. І тільки процес зняття з них інформації тривав біля 3 місяців, а загалом процес підготовки заявки зайняв півроку. От, ну, звичайно, що це такі вже екстремальні приклади. В середньостатистичній ситуації у нас може бути десь людей 10 в організації, але все одно це іноді буває проблемою зняти з людей інформацію. Особливо тому, що часто для написання заявки потрібна саме дуже точна інформація. Не просто там загалом, що як добре, що ми працюємо з питаннями материнства та дитинства, бла-бла-бла. Вам треба конкретно буде написати, скільки консультацій ви, наприклад, робили до того, як отримали цей грант, і скільки консультацій для жінок там з дітьми, матерів ви зможете зробити, коли ви цей грант отримаєте. Тому дуже часто потрібна дуже-дуже точна і суха інформація, яку вигадати не можна, яку можна отримати тільки від тих людей, які працюють по контенту. Люди, які працюють по контенту, дуже часто бувають дуже зайняті і не завжди сидять в офісі, особливо якщо ми говоримо про організації, які працюють там з аутрічем, там з моніторингами і так далі. Тому іноді це такий квест. Якщо в організації до того ж не налагоджена інституціональна пам'ять, це буває квестом для фандрайзера або фандрайзерів здобути цю інформацію для написання заявки. Ну, а тим більше, що ви знаєте, що з заявкою у нас завжди пов'язане слово «дедлайн». Тому іноді це все відбувається в дуже напружених часових рамках. Ну, ми минулого разу говорили, ще раз повторю, це повторити не гріх, що це дуже дурний тон, дуже поганий тон подавати заявки в останній день. Дуже часто це відбувається, тому що, знову ж таки, перепрацьовують працівники неурядових організацій, виконують більше обов'язків, ніж мала б одна людина, іноді навіть більше обов'язків, ніж мали 3 людини. І тому буває, що ми це робимо в останній момент, але донори цього дуже не люблять. А плюс зараз в нас відбувається перехід майже всіх подач аплікацій на онлайн-системи. І ці онлайн-системи, як правило, вони не дуже добре працюють. І в них бувають різного роду технічні проблеми. І з цих технічних проблем може вийти так, що ви не подасте заявку. Тому, не дивлячись на те, що буває так, що працюємо під тиском часу, намагайтеся планувати, щоб хоча б за 2-3 дні до дедлайну ви могли проєкт подати. Ну, якщо раніше можете, тим краще. Якщо немає в організації інституційної пам'яті, нормально організованої, і таких контейнерів, тобто місць, в якому вона зберігається, то тоді доводиться от ходити від людини до людини. В ідеалі вся інформація по попередніх проєктах, по звітах, вона має лежати десь в одному місці. Зараз є Google Доки, зараз є, тобто Google Диски, я вибачаюсь, там інші хмари, на яких можна зберігати інформацію. І тоді, нікого не сіпаючи, фандрайзер може піти і взяти там собі, що треба. Але я вам скажу, наприклад, що в моїй останній організації, де я працюю, там працює зараз 12 людей, ну, це в офісі, і приблизно в нас ще є 4-5 десь фріланс-спеціалістів. Ну, 15 людей. Для того, щоб налагодити нам нормально Google Doc, щоб я, не звертаючись до кожного з них, могла отримати необхідну мені для написання заявок інформацію, нам знадобився майже рік. Тому це іноді буває важко, але зараз це працює. Але, ну добре, є статична інформація, яку ви маєте взяти і вставити в заявку. Але є і динамічна інформація, коли ви працюєте над ідеєю нового проєкту. Тому що минулого разу ми казали, що найголовніше, що з чого починається процес фандрайзингу, це ідея. Добре, якщо ця ідея вже є, але якщо цієї ідеї нема, то що ми робимо? Ну, тут я дуже ціную і люблю проведення мозкових штурмів, коли збирається вся команда, щось обговорюється, проводиться мозковий штурм, а потім вже дається, скажімо так, цей напрямок фандрайзеру.
І фандрайзер чи фандрайзери з цим вже працюють. Ну, якщо у вас невелика команда, ви можете це робити просто в довільній формі. Якщо у вас велика команда, то ви можете вводити якісь техніки, які робляться на зовнішніх семінарах та воркшопах, наприклад, робота в малих групах там, чи ранжування. І т.д. Ну, з цим, я думаю, всім ви добре обізнані. Не буду на це забирати час. От, це процес, який починається до того, як заявка була складена. Далі, назва. Ну, я буду йти зараз по порядку того, як це йде в проєктній заявці, зазвичай. Ну, іноді люди пишуть зовсім в іншому порядку, це кому як зручно. Хтось, от я, наприклад, хоча я зараз назви починаю, я назву пишу останньою. Там, взагалі, я з тих збочинців фандрайзингових, які починають писати проєкт з логфрейму. Це так, в принципі, радять корифеї, але проєктного менеджменту. Але людям зазвичай важко. Спочатку пишуть проєкт, потім починають це копіювати в логфрейм. Але ну, я починаю з логфрейму, тому що він мені, ну тому що проєктна заявка це вправа на логіку. От, і коли багато тексту, то можна загубитися і не відчути, де ти логіку втратив. А коли ти пишеш короткий логфрейм у табличному вигляді, то тобі дуже чітко видно, де ти логіку свою втрачаєш чи не втрачаєш і проносиш її через через цю проєктну заявку. А вже коли проєкт готовий, вже текст, то тоді можна і логфрейм відредагувати, звичайно. Але якщо йти за порядком, який логфрейм – це логічна рамка проєкту, раптом хтось зовсім починає тільки, це така схема або табличка, яка дозволяє нам побачити логіку проєктної інтервенції в усій повноті від проблеми до результатів. Так, ну але якщо йти по порядку, який буває зазвичай в заявках, то це назва. Що має бути в назвах? Які характеристики у назви? Назва має бути не дуже довгою, не дуже короткою. І має відбивати зміст вашого проєкту, але при цьому не повністю його розповідати. В мене колись була така ситуація, ну смішна, але не дуже приємна. Років, напевно, 8 тому. Ми написали проєкт в одній організації, занесли його, нам його навіть профінансували. Але коли ми прийшли вже обговорювати з грантовим офіцером підписання контракту, вони кажуть, ви можете лише перед тим, як ми підпишемо контракт, поміняти назву. От, і кажуть, тому що якщо прочитати назву вашого проєкту, то далі вже проєкт читати не треба. І я дійсно дивлюсь, що ми зробили просто якусь абсолютно жахливу назву, довжелезну на 12 строчок. От, в якій там, ну, дійсно, яка насправді, якщо подивитися, то це прям короткий опис проєкту, а не назва. Тому намагайтеся, щоб назва була інформативною, але от не так, як ми, не захоплюйтесь, щоб вона не виходила задовгою. Дуже гарно працюють назви, які складаються з двох частин. Перша частина – метафорична, і друга частина – роз'яснення того, що ви маєте на увазі в метафоричній частині. Наприклад, раби ненависті, двокрапка, протидія вербуванню молоді в крайні праві угруповані. Да? Там, чи остання надія, двокрапка, допомога звільненню смертельно хворих засуджених з місць утримання свободи. З місць виконання покарання. От, і так далі. Тобто ви спочатку даєте якусь красиву метафору, образ, бо так працює наша психіка. Коли людина починає читати, то вона спочатку чіпляється за образ. Ми говорили теж минулого разу, що оскільки і донори, і ті люди, які працюють в громадських радах при донорських організаціях, які розглядають проєкти, їм доводиться зазвичай читати дуже багато проєктів, люди від цього втомлюються, і потім в них око замилюється. Тому важливо людей зачіпати. От і ми говорили про те, що дуже важливо це зробити. А от якраз такою гарною назвою, за якою стоїть гарний образ, влучний образ, можна людину зачепити. Я теж це казала минулого разу, я була в деяких, ну я стояла по різні сторони барикад, як то кажуть. Я і пишу проєкти, і продовжую їх писати. І була зараз
так якось співпало цього року, що ні, ну, напевно, що буде в майбутньому, в декількох оцих радах, які розглядають проекти. От, я, ну, я вам скажу, що оскільки от іноді буває, якщо конкурс, на конкурс заходять заявки. І цих заявок може бути дуже багато. Там 50 заявок, 70 заявок, 100 заявок. Найбільша кількість, яку я читала, це було 120 заявок. Вам не дають, ну, не дають дуже багато часу на це, тому що спочатку, коли ваша заявка заходить в фонд, її спочатку дивляться працівники фонду на технічні критерії. Ви знаєте, що у всіх заявок є технічні критерії. Наприклад, довжина, розмір шрифту, мова, якою заявка написана, там, ну, ще ряд технічних критеріїв, які описані зазвичай в колі, в оголошенні про конкурс. Тобто спочатку ці заявки відсіюють за технічними ознаками, потім відсіюють за тим, що, щоб там не було написано, що для того, щоб демократизувати судову систему України, ми роздамо всім шапочки з фольги. Тому що бувають і такі проекти, бувають дуже різні люди, які пишуть різні речі скрізь, там, в міліцію звертаються з тим, що їх сусіди облучають. Там, ну, так само в фонди вони теж іноді пишуть. От, ну, і тобто дивляться на те, щоб там не було мови ненависті до якихось груп там і так далі. Ну, тобто це такий попередній відсів. Потім всі проекти, які більш-менш нормальні, тобто відповідають критеріям здорового глузду, надають якраз таки от людям з цих рад. В ці ради зазвичай залучають експертів, які знаються на даній тематиці. От, і дають тобі ці заявки, кажуть, ну читай їх, читаєш, і там є спеціальна матриця, як ти їх оцінюєш. Потім це записується все в протокол, і потім рада ще раз збирається, вже всі разом це обговорюють і приймають рішення, що фінансуємо, що ні. І потім ще є, ну, в деяких фондах це обов'язкова частина, що потім ще раз переглядає менеджмент фонду. А в деяких фондах вирішує рішення приймає рада, але у працівників фонду є певна квота. Вони можуть, скажімо так, врятувати, якщо ми, наприклад, кажемо, що оці три заявки ми не профінансуємо, то в них є певна квота, вони можуть ці заявки врятувати і сказати, що ми їх за власні кошти фонду профінансуємо. Ну, це залежить вже від внутрішньої організації різних фондів. Так от, дають тобі ці, там, навіть не 120, нехай 30 заявок, і два дні їх треба прочитати. Да, я заявки де тільки не читала, і на кухні, і в транспорті, і де завгодно. Так от, для того, щоб собі спростити роботу і зрозуміти, тому що так часто буває, що просто заявки повторюють одна одною, і ти просто читаєш це як один великий метароман, якийсь у ліс. Тому я спочатку дивилася назви, описи цілей, результатів і бюджет, чи бюджет реалістичний. Якщо ці три елементи не викликали в мене якоїсь жаху одразу, то я починала вже читати повну заявку. І багато хто, ну, це в моїй улюбленій частині заявки, у інших людей, у інших експертів інші улюблені форми заявки, але не завжди вашу заявку одразу читають повністю. Спочатку читають певні елементи і потім вже оцінюють, чи будуть далі в це занурюватися. Тому ви маєте бути до цього готові. Далі, значить, назва не коротка, не довга, з образом, що має зачепити читача. Потім, зазвичай, в нас іде опис проблеми. Ми кажемо в проєктному менеджменті, що проєкт – це міст. Да? Що ми стоїмо в якомусь біля якогось повеню, да? І ми бачимо або на березі річки великої, ми бачимо берег, але ми не можемо протилежний, але не можемо ми туди дістатися. І наш проєкт – це міст, який нас доставляє від проблеми до результату. От, тому ми починаємо з проблеми, з опису тієї ситуації, в якій ми знаходимося. Підхід до опису проблеми може бути двоякий. Або можна ще й змішати ці два підходи. Значить, підход перший. Коли у вас є досконала статистика, коли у вас є досконалі відомості, і ви тоді будуєте свій опис на загальному. Тобто ви от наводите там. До 60% жінок зазнають домашнє насильство хоча б раз в житті, там, дин-дин-дин.
або там серед осіб, що вживають вуличні наркотики, процент зараження від гепатитом С вже досяг там 37%. Дин-дин-дин. От, якщо у вас є такі дані супер, то ви описуєте проблему більш так науково, скажімо так, ну не науково, але базуючись лише на технічних фактах. Але іноді буває така ситуація, що через якусь причину ви не можете надати статистику. Буває, її, наприклад, не існує. От, наприклад, давно вже не проводився перепис населення в якійсь країні, і у вас немає наразі точних даних про якусь певну групу. Або не веде МВС статистику злочинів на ґрунті ненависті. Або там ще щось. Або такої статистики взагалі не існувало, і може ви в рамках свого проєкту хочете цю статистику створити. Ну або ви не змогли її отримати. Менше з тим, от немає у вас статистики, що тоді ви можете зробити? Тоді ви можете описувати проблему, базуючись на чомусь конкретному. І потім вже це узагальнювати. Наприклад, розповідати чиюсь історію. От якщо ми, наприклад, хочемо там надавати якісну медичну допомогу жінкам, які хворі на смертельні захворювання, перебувають в пенітенціарних закладах. І починається опис проблеми з історії конкретної жінки, яка там, наприклад, не встигла, там, маючи такі-такі діагнози, не встигла потрапити додому і попрощатися зі своєю дитиною. І далі вже узагальнюється ця проблема. Що ця проблема це не поодинокий випадок, бла-бла-бла. А якщо у вас є і статистика, і якісь історії, то ви можете їх поєднати, і тоді у вас буде змішаний підхід. Для мене, як на мене, змішаний підхід він найкращий. Але знову ж таки, в проблемі має бути щось, що зачепить читача. Тому що іноді те, що нам здається проблемою, абсолютно не здається проблемою комусь іншому. Ну і знову ж таки, як ми казали минулого разу, що оскільки в нас має бути багато соусів для наших ідей, то відповідно ми описуємо проблему відповідно до пріоритетів тієї чи іншої донорської організації. Да, якщо наша мета – допомагати, наприклад, підліткам, які, підліткам вулиць, які часто потрапляють там, до правоохоронних органів, ми хочемо їм насправді допомагати, надавати їм правову допомогу, ресоціалізувати їх. Але зараз є конкурс, який зосереджений на community policing, на тому, щоб громада співпрацювала з поліцією. Ми нічого не брешемо. Ми скажемо, що ми хочемо вирішити проблему того, що коли підлітки вулиць потрапляють до поліції, до них ставляться там неадекватно, ставляться занадто в такому караючому стилі, жорстоко, це не сприяє їх ресоціалізації, там вони знову починають від цього скоювати там злочини і т.д. і т.п. Але ми це описуємо не під соусом цих наших підлітків, яким ми хочемо допомагати, а під соусом того, що ми будемо вирішувати проблему з поліцейськими, підвищувати їх рівень обізнаності про проблеми підлітків, будемо їх сенситизувати до проблем підлітків. Тобто, насправді, ми будемо робити те саме, але ми маємо сформулювати цю проблему так, як це відповідає пріоритетам донорської організації. Далі. Звичайно, що скрізь бувають певні вимоги по кількості слів, по кількості сторінок. Це дуже серйозно, цим вимогам завжди треба слідувати. Якщо ви цим вимогам не слідуєте, то вашу пропозицію викинуть ще на першому технічному етапі. Далі. Наступний важливий компонент. Важливий компонент – це ціль. Тобто ціль – це те, що ми маємо зробити, щоб опинитися на тому березі, да? Щоб пройти по нашому чарівному мосту. Це основи нашого мосту, це наша ціль. От, я цього не сказала, ну це в принципі пов'язано, тому що ціль випливає з проблеми. Тому, відповідно, і проблема в нас має бути така, з якою можна працювати, яка є вимірюваною. Якщо ми напишемо, що у нас проблема, що в світі точиться, значить, війна, і ми, значить, знаходячись десь, не знаю, в Києві, чи там, не знаю, в Конотопі, чи в Тбілісі, чи в, не знаю, там, в Кутаїсі, хочемо вирішити проблему сирійського конфлікту, от, або там, не знаю, американських виборів, проблему участі в них,
цих білих супремасистів під на чолі з Трампом, то звичайно, що це проблема одразу, коли побачать цю проблему в нас, нам скажуть, що до побачення, помашуть ручкою. Тому проблема має бути специфічна, релевантна і вимірювана. Відповідно, такою ж має бути і ціль. Ціль теж має бути вимірюваною, досяжною. Да? Є от такі індикатори, ви знаєте, SMART, ви можете їх використовувати для цілей та задач. От, але там є ці різні абревіатури. Головне, що ваша ціль, вона має бути специфічна, досяжна у часі і вимірювана, тому що вам вже ж доведеться її в заявці і вимірювати. Не слід плутати цілі задачі. Ціль – це те, як ви будете рухатися, точніше, як ви бачите майбутнє, до якого ви рухаєтесь, тобто чого ви хочете досягти. А задача – це сходинки, це брьовнишки, це цеглинки, як ви будете рухатися. Тому задачі, вони завжди підпорядковані цілі, і вони є ще більш дрібними і ще більш конкретними. Але часто виникає така проблема, що відбувається змішування цілі, задачі і активності. І тут якраз таки допомагає LogFrame. Тобто, якщо в нас ціль змінити на краще ситуацію з сортуванням сміття у Шевченківському, там, в Подільському районі міста Києва, задачі в нас будуть. Наприклад, організувати технічну інфраструктуру для роздільного збору сміття. І друга задача буде організувати компанію інформування серед жителів нашого району. Відповідно, обидві ці задачі будуть підпорядковуватися цілі. І тепер під кожну задачу ми підпорядковуємо активності. Наприклад, розробити технічну інфраструктуру. Це може бути закупити там активність, закупити різнокольорові бачки, встановити їх. От. А до другої задачі кампанії інформування, коли закупимо бачки, встановимо їх, провести там якісь заходи з інформуванням, значить, населення. І, наприклад, друга активність – розкидати по поштових скриньках буклети, які нам про це розповідають. Там, або зняти гарне відео в TikTok і десь там викласти в соціальних мережах. Тобто, коли ви будуєте оцю, малюєте цю ієрархію, ви можете її собі окремо десь на папірчику малювати, але краще це, якщо тим більше ваш донор просить LogFrame, це робити одразу в LogFrame. І тоді у вас не відбудеться змішування між задачами, цілями і активностями. Також ви можете малювати дерево проблеми. Тоді ви чітко будете бачити зв'язок між проблемою, ціллю, задачами та активностями. Щодо цілей, їх не має бути дуже багато, бо у вас проєкт почне розпадатися і розтягуватися. Я насправді не бачила жодного сильного успішного проєкту з більш ніж двома цілями. Взагалі я завжди тяжію до того, щоб ціль була одна. Задач може бути більше, але знову ж таки з досвіду я не бачила достатньо сильних проєктів з більш ніж п'ятьма задачами, це великий максимум. От активності не робіть хоч скільки хочете. От. І цілі, і задачі, і активності теж мають бути специфічними, конкретними, досяжними та вимірюваними. Що стосується активностей? Дуже важливо їх також співвідносити не тільки з цілями і задачами, а співвідносити з часом. Тому в деяких проєктних заявках є такий ще після активностей, ще є додатковий такий розділ, який називається графік проєкту. От, графік проєкту це там, де ви розносите ці активності в часі. І тоді ви там можете побачити, що ви, наприклад, переборщили. Тому що, ну, ми про це теж вже говорили, що в нас іноді від того, що ми намагаємося дуже всім допомагати, в нас буває, що ми починаємо перепрацьовувати і хочемо робити так, щоб наші проєкти перепрацьовували і наші працівники перепрацьовували. Цього не варто робити, тому що це не сприяє гарному командному духу і взагалі не сприяє якісному виконанню проєктів. І іноді буває, що
ми на проєкт, що триває там 5-6 місяців, запланували там 12 семінарів, 8 моніторингових візитів. От, і якраз таки оцей графік проєкту допомагає нам побачити, що це просто буде в цей проміжок часу абсолютно неможливо. От, але чомусь це завжди як з дедлайном. Ми намагаємося робити це раніше і вчасно, але не завжди виходить. Так само, як намагаємося не перевантажувати проекти, але не завжди виходить. Але тут вам, як то кажуть, на допомогу от якраз таки цей графік і бюджет. От, я знаю такий підхід, що іноді взагалі починають писати проекти з бюджету. Це дуже поганий підхід, тому що потім виходить, що ви зробили собі, ну, вас, для вас пріоритетним було фінансове планування, ви його собі зробили, активності на нього наліпили, тому що вам так було потрібно для бюджету. І потім вони, коли почнеться реальне життя, тест реальним життям, вони почнуть розпадатися. Не завжди, іноді такі проекти виживають і проживають, але один в один прекрасний день може так статися, що цей проект може у вас обвалитися. І це буде дуже погано. Тобто намагайтеся вести планування проекту і планування бюджету хоча б паралельно. Ну, взагалі, я як завжди раджу починати з ідеї, не починайте з бюджету. Ви можете зробити собі чорнову прикидку, щоб зрозуміти, чи ви влазите в певний той грошовий проміжок, який вказаний в заявці. Да? Наприклад, там всі заявки мають бути до 25 тисяч доларів. Ну, якщо ви так накидуєте, щоб зрозуміти, чи ви туди влізете з цим проєктом, то це ок. Але я маю на увазі, коли люди прописують детальні бюджети, там все вказують вплоть до того, скільки бензину купити, яку кофемашину треба купити, там ще щось, там, чи скільки бумаги, паперу, вибачаюсь, для там ручок і так далі, от, а потім тільки лише починають на це нарощувати ідейне м'ясо. Ну, тобто це не дуже добрий підхід. А в плані того, щоб обмежувати кількість активностей, з якими ви працюєте, то тут, да, тут бюджет і графік вам у допомогу. Далі, після активності є результати. А результати – це фактично ваші вивернуті наізнанку, я не знаю, як це українсько, цілі та задачі. Тому результати бувають трьох видів. У нас є довгострокові, середньострокові, короткострокові результати. Англійською мовою, взагалі, англійська мова – це мова, яка народила термінологію проєктного менеджменту і project writing, тобто написання проєкту. Тому найкращі, такі найвучніші назви в нас йдуть в англійській мові. Тому якщо в російській, українській ми говоримо оці короткострокові, середньострокові, довгострокові, то в англійській мові в нас є така більш зрозуміла термінологія, яку легше відрізнити. Це ми говоримо про outputs, outcome і influence. Тобто output – це те, що щось, що ми зробили. Тобто нам треба було, у нас була задача зробити інфраструктуру в районі для сортування сміття. У нас були активності там заплановані, значить, поставити ці бачки. Причому в активностях ми завжди прописуємо, скільки цих бачків і де, на яких точках ми мали поставити. От, то якщо ми планували 15 бачків поставити, то відповідно в нас output 15 бачків він є. Там, да, або дуже це просто пояснювати на прикладі друкованої продукції. Мали надрукувати 1000 посібників? Надрукували 1000 посібників. Це output. Мали відтренувати 15 людей? Відтренували 15 людей. Це output. Тобто короткостроковий результат. Outcome. Або середньостроковий результат – це якась зміна, яку тягне за собою ваш output. От ви бачки поставили? Поставили. А хтось ними користується? Чи їх навпаки розбили, помалювали і викинули. Да? Тобто те, що ви поставили бачки, зумовить те, що зміниться поведінка людей, які почнуть, якщо ці красиві, гарні бачки будуть стояти прямо в них під домом, їм не треба буде їздити на станцію розділення сміття, вони до того ж там будуть про це проінформовані, сенситизовані, їм все гарно пояснюють, як цим користуватися. От. І вони будуть гарно цим користуватися. Оця зміна в поведінці людей, що стільки-то людей в нашому районі почне роздільно сортувати сміття, оце вже буде ваш
господи, ауткам. Я вибачаюся, в мене це сьогодні третій онлайн-івент, і я вже трошки притомилася, тому що зазвичай, коли ти проводиш живі івенти, то ти принаймні отримуєш якийсь зв'язок з аудиторією, от, а тут сидиш кудись, дивишся, і навіть не знаєш, там, хто тебе, скільки людей слухає. От, тому вибачайте, що я трошки так не дуже емоційно розповідаю. Outcome, значить, це зміни в поведінці або в якихось або в суспільній картині. І нарешті influence, це або impact, його ще називають, це довгостроковий результат, це якась значна зміна, значне зрушення в суспільстві, в світі навколо. Наприклад, от наші 15 бачків поставили, наприклад, через ці 15 бачків 150 жителів району почали сортувати сміття, це були в нас output та outcome, і тепер інфлюенс – це те, що в нас покращилася екологічна ситуація в районі. Да? Тобто це вже якась значна зміна, яку за собою потягне наш проєкт. Іноді, от якраз на цьому імпакті, на цьому інфлюенсі, ми не зможемо одразу його повністю досягти, ми будемо лише сприяти його досягненню. Це нормально, це не помилка і не проблема. Обов'язково, щоб проєкт досягав своїх аутпутів і ауткамів. А от ці інфлюенси, вони можуть бути, відбуватися за допомогою зусиль цілої низки різноманітних проєктів, різноманітних громадських організацій. І тому, відповідно, да, тому вони і називаються довгостроковими, тому що іноді з ними доводиться дуже довго лупати цю скалу. Але знову ж таки, вимірювані мають бути наші результати, реальні, реалістичні і так далі. І знаходитися в зв'язку з цілями та задачами. Дивіться, це можна пояснити на прикладі червоної нитки. Або цього клубка, який через лабіринт Тесей ніс з собою, щоб повернутися від Мінотавра, коли він його вб'є. Тобто вам треба тягнути оцю логічну лінію, цю логічну червону нитку, через весь ваш проєкт, починаючи від проблеми і до результатів. І не загубити її ніде, і не порвати. Тому що пам'ятаєте, що коли ти сей йшов, він намагався зробити так, щоб нитка і не звисала сильно, і не натягалася як струна, щоб він її не порвав. От. Зараз хвилиночку, вибачте. Так. Після результатів. Ну, оце це те, що я вже перерахувала, це можна назвати основним костяком проєкту, найголовнішими його частинами, так би мовити. Потім йдуть службові частини аплікації, але вони теж не є якимись, як це сказати, неважливими. На них теж треба звертати дуже багато уваги. Почнемо ми з такої штуки, яка називається інновація в проєкті. Є певні донори, які кажуть, що, точніше так, є одна група донорів, які кажуть, ми фінансуємо будь-які проекти, які мають сенс і можуть створити суспільне благо. Тобто нам не важливо, що вже ці, значить, сміттєві бачки вже встановлювали в інших районах. Ми хочемо, от саме ми побачили, що ви гарно описали проблему, що саме тут, в Подільському районі, вам треба встановити ці нові сміттєві бачки для роздільного сміття. А є донори, які кажуть, ви знаєте, вже в інших районах ці бачки встановлювали, вони не дуже добре показали свою ефективність, і взагалі, ну, ідея застаріла, ми хочемо, щоб ви зробили якусь інновацію. Ну, я зараз так від балди скажу, хочемо, щоб прилітав дрон і забирав, значить, пакет зі сміттям і летів, значить, на станцію сортування. От, тому є певні донори, які вимагають від вас описати інновацію. Ну, зараз я привела такий грубий приклад, я привела приклад технічної інновації. А іноді вони просять, щоб ви застосовували соціальну інновацію. Наприклад, конференції всім набридли. І от якраз Центр громадянських свобод, якому я забула на початку нашої зустрічі подякувати, і Київській школі прав людини та демократії за можливість провести цю зустріч. От, але я їм завжди дякувала на попередніх вебінарах, тому нехай мене пробачать. Так от, Центр громадянських свобод вже декілька років проводить такий захід, як правозахисна неконференція.
Тобто конференції всім набридли, всі хочуть чогось іншого, якогось нового інноваційного формату. І от вони тоді придумали таку серію воркшопів, таку, я не знаю, як це навіть назвати, якийсь такий простір для дискусії, які називають правозахисною неконференцією. Він дуже цікавий і стимулює дискусії на відміну від звичайних заходів з цими панельками і панельними дискусіями. Ну, таких прикладів можна провести багато. Наприклад, зараз замість того, щоб підлітків, наприклад, запрошувати на якісь освітні заходи, на які вони не завжди хочуть іти, знімають відео, які вони люблять. Да, там, або інформацію розповсюджують не в звичайних ЗМІ, а в соціальних мережах там. Або, наприклад, от зараз мої колеги одні, вони будуть робити лялькові вистави, щоб розповідати. Ну, це не в нашій, це не в Україні, це в Грузії відбувається. І там є регіони, де компактно проживають вірмени та азербайджанці, які найстарші покоління, з яких не володіють грузинською мовою. От, тому вони будуть їм показувати лялькові вистави, щоб вони дізналися про деталі того, як буде проходити передвиборчий процес, тому що в Грузії восени вибори місцеві, не місцеві, парламентські. Так от. Тобто вибрати форму можна будь-яку, і в цьому буде полягати ваша інновація. Далі, ще одна технічна частина проєкту, проєктних заявок, які часто люди не люблять, це sustainability або стабільність проєкту. Ну, насправді це дуже важлива частина, і якраз дуже багато донорів саме дуже прискіпливо до неї ставиться, її дуже прискіпливо читає, тому що це дуже важливо. Ви говорите про подальшу долю свого проєкту. Ми знаємо, що, на жаль, донорів, які роблять продовжене фінансування і фінансують організації з року в рік, не так багато. І якщо вони є, то з ними треба дуже довго вести переговори для того, щоб потрапити, скажімо так, в клуб тих, кого вони фінансують. От, тому іноді в нас буває так, що от в нас є там 6 місяців, чи 8 місяців, чи рік, який нам відпущений на реалізацію цього проєкту. А що буде далі? І ми маємо це донору пояснити, що або ця проблема буде вирішена за цей рік, ми цього певні, або люди, в яких ми інвестували, вони продовжують незалежно від закінчення проєкту так робити. Да? Тобто ми їх навчили сортувати сміття, і вони далі його будуть сортувати, щоб не сталося там. Або ми говоримо про те, що ми комерціалізуємо проєкт, коли закінчиться донорський вклад, да, наприклад. Тобто ми маємо пояснити наші стратегії виходу, що ми будемо з цим проєктом робити. Тому, ну, особливо часто це питання релевантне для таких проєктів, як різноманітні веб-сайти, да, або якісь онлайн-проєкти. От поки є проєкт, вони утримуються, потім проєкт закінчується, там цей форум, чи сайт, чи ще щось там було, помирає. Да? Або там якийсь молодіжний центр. Поки був проєкт, там він функціонував. Закінчився проєкт, центр закрився, або там замість центру тепер відеопрокат. Ну, я зараз умовно кажу. От, тому це дуже важливо продумувати, і це насправді частина, коли ви описуєте sustainability, ви робите це не тільки для донора, але ви продумуєте це для себе. І знаєте, так сподіватися, що та нічого ми нафандрайзимо ще, це гарна ідея, як ми казали, минулого разу фандрайзинг не закінчується ніколи, і коли ви підписали контракт одного проєкту, ви маєте вже думати про подальший фандрайзинг на гроші, які вам знадобляться після закінчення цього проєкту. Але все одно, ну, тільки цим відговорюватися, що от ми на фандрайзингу, не треба. Треба намагатися придумати ще якісь шляхи знаходження sustainability, якісь вклади громади, якась монетизація, комерціалізація, часткова хоча б там і так далі. Соціальне підприємництво. Наприклад, мій улюблений приклад – це хто бував в Женеві. Якщо їздив на різноманітні ООНівські заходи, то там є прямо на Женевському озері, недалеко, до речі, від дома Ігоря Валерійовича Коломойського, от, є там такий невеличкий пляж, і на цьому невеличкому пляжі стоїть такий пришвартований маленький кораблік, на якому це кафе.
От, і там обіди і вечері, вони фіксовані. Тобто вони, в них немає меню алакарти, вони кажуть, у нас сьогодні там є отакі три страви на обід і такі три страви на вечерю. В них є вино, є пиво, є прохолодні напої, кава. От, і вони в них дуже велика пропускна здатність. І вони, хоча цих страв мало, але вони готують їх суперсмачно. І туди ходять всі, навіть люди з онівських інституцій, які могли б десь пообідати значно в такому, начебто, фешенебельному, господи, місці, вони все одно, значить, намагаються потрапити на цей корабель, і туди треба потрапляти трошки завчасно, тому що дуже великі черги і дуже швидко закінчується їжа. Забронювати нічого не можна, жива черга. Це дуже великий такий конвейер. І там рядом, поруч, у них ще й хамам, який, особливо взимку, це дуже прикольно, він зі скляними такими великими вікнами, і падає сніг над Женевським озером, і ви сидите в цьому хамамі і дивитесь на це. От, так от, це все адмініструється місцевою неурядовою організацією, яка займається боротьбою з бездомністю, з безпритульністю. От, і вони, значить, таким чином заробляють гроші, але вони їх використовують не на свій прибуток, а використовують на свої статутні цілі, тобто допомагають безпритульним, утримують притулки для безпритульних. О, так що будете в Женеві, заходьте на цей кораблик, от, і покажіть там якийсь жест веселий Ігорю Валерійовичу звідти. Добре, значить, поїхали далі. Крім sustainability, в нас є ще така не дуже улюблена всіма штука, як описання ризиків і того, як ви з цими ризиками будете боротися. Значить, зазвичай це теж робиться у вигляді таблички, і зазвичай там ще треба ранжувати ризики, чи вони великої ймовірні, малої ймовірні, середньої ймовірні. І іноді от виникає в людини, яка пише проєкт, особливо якщо пише його не дуже досвідчена людина, яка робить перші кроки, то виникає така ніяковість про те, що от я зараз напишу багато ризиків, вони це прочитають і не профінансують. Ні, ми про це і минулого разу говорили, і зараз я ще раз повторю. Ризики – це дуже-дуже-дуже важливенна частина проєктної заявки. І для вас особисто, не тільки для донора. Ви дійсно маєте обміркувати усі ризики. І от якраз наша пандемія нам показала, що ризики треба обмірковувати. Звичайно, що навіть є ризики, які навіть і не уявиш. От, але треба про них думати, треба ставити запобіжники. Розкажу на прикладі свого проєкту. От, наприклад, у мене проєкт перелокації правозахисників. Тобто це люди, які вигоріли, які постраждали від якихось переслідувань власної держави, які можуть стати, проти яких можуть відкрити карну справу, або на яких намагалися напасти, або яких якимось чином переслідують, або вони захворіли. От вони можуть приїхати на 3 місяці в Грузію, от, і ми там їм надаємо психосоціальну підтримку. Тобто людина отримує житло, де проживає в домі шелтеру, людина отримує стипендію, людина отримує психологічну допомогу, тренінги, медичну допомогу, час на те, щоб перепочити, подорожувати і так далі. Так от, ну, це люди, уявляєте, тобто ви їх перевозите з іншої країни в іншу на 3 місяці, вони там живуть. Іноді з дітьми приїжджають, іноді з сім'ями приїжджають. Тому дуже важливо продумати все. І от ми, коли продумували проект, ми вклали декілька таких кишень, які, в принципі, нам дозволили протриматися протягом цієї пандемії, коли виявилося, що в нас більше 10 людей знаходиться, і вони не можуть поїхати. І для них треба організувати дуже багато різноманітних речей, там, починаючи там від тих самих ПЦР-тестів, карантину, особистих засобів гігієни, санітайзерів, рукавичок, масок, якихось альтернативних способів евакуації, бо були ті, хто приїхав не з дітьми, наприклад, а в кого діти вдома, їх треба було доправити додому, там, і так далі, і так далі. Тобто, і от якби ми коли робили планування проєкту, ми не закладали якісь emergency фонди, якби ми не закладали на кожну людину певну суму не тільки страхових, але й просто медичних витрат додаткових, то ми виявилися в дуже вразливій ситуації під час пандемії. Звичайно, ми б знайшли ці гроші, ми б пояснили донорам, що нам от потрібно покрити такі затрати, але це
завжди викликає таку думку, що якщо ми просимо щось додатково, або якщо ми повертаємо гроші, це взагалі смертний гріх, а не дотратити там, особливо там буває там 1 євро не дотратили, 30 євроцентів не дотратили там. А повернення грошей не має значення, особливо в західних фондах і в американських, де працюють дуже великі бюрократичні процедури, особливо якщо це гроші державні, тобто гроші платників податків, то хоч ви 1 євро повертаєте, хоч 30 євроцентів, хоч 10 тисяч євро. Це буде так само страшна, дуже важка бюрократична процедура, яка дуже виснажить вашого грантового офіцера. Тому намагайтеся витрачати гроші повністю. Ну, звичайно, не треба, звичайно, натягувати якісь витрати і бути недобросовісними, ми про це навіть не говоримо. От, але намагайтеся планувати ваші витрати так, щоб вам не довелось не повертати, ані просити ще. От, це також дуже важливий елемент, бюджет, ми до нього ще дійдемо. Так от, тому намагайтеся продумати усі ризики, які можуть бути. Тобто, що от ви їдете, ви везете дітей в дитячий табір, наприклад. От у моєї знайомої так було в 2008 році, вона відвезла дітей в Грузії, в 2008 році відвезла дітей в дитячий табір в серпні. І табір був на морі, в Батумі. Грузія влаштована таким чином, що через всю країну йде велике шосе. Можна потрапити зі сходу на захід. От, і коли Росія почала нападати на Грузію в 2008 році, то вона бомбила це шосе. Проїхати по ньому було неможливо. От, і вона не могла відповідно нікуди дітися з цими дітьми, значить, на тому узбережжі. Вже закінчився табір, закінчились гроші, вона залишилась там з цими дітьми. Тобто довелось в екстреному випадку вирішувати проблему, там вже їй там місцеве населення зносило якийсь там провіант для цих дітей там і так далі. Тоді ще не працював абсолютно по всій країні мобільний зв'язок. І це, тобто, ну так само, відповідно, купа таких історій була, да, і в 2014 році, коли в нас почались бойові дії. Тому ну, не треба, звичайно, думати про найгірше, але мати найгірше на увазі завжди треба. Так? Сподіватися на краще, готуватися до найгіршого. Тому продумуйте ризики, не тільки що там до нас працівники прокуратури не захочуть на тренінги приходити, а намагайтеся продумувати від таких найбільших ризиків. От, і дивіться, донори тут дивляться не на те, чи у вас великий список ризиків, і не через це вам можуть не дати проєкт. Не профінансувати проєкт, а на те, які шляхи подолання цих ризиків ви пропонуєте. От, власне, у цьому і є зміст, да? Тому що завжди цей розділ в проєктній заявці, він називається «Ризики», да? І як ми будемо їх опановувати, будемо їх знижувати. От, тому це дуже важлива частина. А іноді ще буває там додаткові речі, які стосуються гендерного аспекту, гендерної рівності в вашому проєкті, як ви її мейнстрімите, або прав якихось вразливих груп, як ви мейнстрімите їх в вашому проєкті. Це теж дуже важливий елемент сучасної проєктної культури, і це треба мати на увазі при плануванні проєкту. А, ще я забула, це найчастіше ця секція проєктна, вона йде теж на початку проєктної заявки, десь після цілей та задач, але іноді вона може взагалі бути в заявці неприсутня, тому я її на кінець залишила. І вона іноді розчиняється якраз в цілях, задачах і описі проблеми. Але іноді буває окремо. Це цільові групи. Цільові групи та бенефіціари. Як ми розрізняємо цільові групи та бенефіціари? Цільові групи – це ті, на кого наш проєкт буде чинити вплив, з ким він буде працювати. А бенефіціари – це ті, хто отримують від цього благо. Якщо повернутися до початкового одного з моїх початкових прикладів про поліцейських та підлітків в вулиці, цільовою групою нашою будуть поліцейські, бо ми будемо їх з ними працювати, а бенефіціарами будуть підлітки. Тому що вони отримують краще ставлення від поліцейських і допомогу від поліцейських замість того, що ті їх будуть бити. От, ще один важливий елемент проєктної заявки може бути, це, значить, про гендер сказали, про мейнстрімінг меншин сказали. Ще, ну, давайте тоді поговоримо про
бюджет, і потім повернемося до локфрейму, і потім, може, у вас є ще якісь питання. Значить, бюджет в нас, як я казала, що це дуже важлива частина, з неї не варто починати, але вона має вас супроводжувати під час складання всієї проєктної заявки. Бюджетна справа фандрайзера. Найкраще, коли цим займається фінансовий менеджер організації разом з фандрайзером. Ну, якщо немає такого, то тоді, звичайно, що директор або ті, хто працюють по контенту і знають, які витрати необхідні. Фандрайзер лише відповідає за те, щоб бюджет відповідав проєктній заявці і щоб він був логічний, не порушував жодних правил, тому що ви знаєте, що бувають певні правила, що фінансуються або не фінансуються в рамках даного проєктного конкурсу, або там певні квоти, там проєкт має бути не більше 50 тисяч доларів, там на зарплатню ви маєте витратити не більше 30% від загального фонду, там хтось не дозволяє купувати техніку, хтось не дозволяє друкувати. Наприклад, у нас є донор, в нього екологічні ці міркування, і нам не дозволяють, наприклад, друкувати друковану продукцію. Все, що ми хочемо зробити в вигляді буклетів і так далі, ми робимо в електронному вигляді. Так от фандрайзер відповідає за те, щоб цей бюджет, значить, відповідав вимогам. А от ті, хто працюють по контенту або фінансовий менеджер, вони якраз закладають в бюджет всі необхідні статті, необхідні для реалізації проєкту. Ну, фандрайзер теж, особливо, якщо давно працює з організацією, може побачити і сказати, що дивіться, ви тут щось цього разу там дуже сильно занизили канцелярські, а ви як потім за рахунок чого будете це покривати там. Або там ви тут написали там 12 тренінгів, там минулого разу ми за цю суму робили 8, вам не здається, що 12 щось забагато? Ну і так далі, тому подібне. От. Тому, звичайно, краще, що коли ви організовуєте процес, щоб бюджетне планування і проєктне планування, воно відбувалося одночасно і йшло рука об руку. От. Логфрейм, знову до нього повернуся. Знову скажу, що деякі підходять до нього останнім, тому що він завжди йде як анексом до проєктної заявки. Але я дуже завжди рекомендую з нього почати. Або хоча б десь, коли ви дійдете до цілей, задачі, результатів, хоча б тоді його підключити, щоб як під трафаретку перевірити, що ви вашу червону нитку логіки не порвали. От, якщо донор дозволяє, то ще дуже гарно додавати до проєктних заявок додаткові матеріали, фото, відео, особливо якщо це якісь яскраві проєкти, наприклад, проєкти з дітьми, проєкти допомоги тваринам, проєкти допомоги літнім людям, проєкти, в яких є якісь масові заходи, забіги. Ну, тобто щось таке яскраве, як ми казали, що може втомлене око людини, яка читає, зачепити. На жаль, зараз все менше і менше донорів, які дозволяють так надавати такі додаткові матеріали, але якщо є у вас такий шанс, то я пропоную вам ними завжди користуватися. От, давайте поставте, може, мені якісь питання, може, я забула якісь частини проєктних заявок, з якими ви стикалися в вашому житті, в вашій роботі, і тоді будемо відповідати на питання. Нема питань. У мене є або побоювання, що знову був якийсь технічна проблема, мене було погано чути, або я вас дуже сильно загрузила швидко. О, хтось друкує. Ура! Навіть двоє людей друкують. Класно. А, добре. Ну, добре, поки, може, хтось обдумає питання, я ще додам, що дуже розповсюджені помилки бувають, коли укладаються проєктні заявки. По-перше, нижчий технічний рівень, це буває, що дуже неохайно написана заявка. Я, наприклад, не можу читати текст, якщо він неохайно форматований.
якщо десь злізли там абзаци, там текст якось нерівно стоїть, якщо шрифти пляшуть, якщо щось криво, в мене просто от якось підсвідомо вимикається моя читанка, і я не можу далі читати. І це в багатьох людей буває. Тому охайність форматування, мова. Тобто, якщо ви не певні, що ви зможете написати без помилок. Тобто, ну, от, наприклад, я зараз говорила за цю годину з вами, я робила дуже багато помилок. Ну, я звикла взагалі на тему фандрайзинга говорити англійською. От, але якось на усній мові, да, це якось пробачається. Тому що є енергетичний обмін, про який ми говорили. Можна на людину подивитися, там, посміхатися. Коли ви пишете, то це, ну, видно. І особливо, якщо там це описки, якщо, то значить ви не вичитали текст. Якщо це помилки, то значить ви не знаєте мови, да, нормально. Тому краще дати комусь вичитати цей текст перед тим, як будете відправляти. Наступна дуже розповсюджена помилка, я про неї вскользь згадувала, але скажу ще раз. Це те, що плутають цілі задачі і активності. Особливо задачі і активності. Наступний момент – це те, що дуже багато плодять цілей і задач, і потім не можуть з них випутатися. Часто цілі занадто загальні і взагалі ніколи не досяжні. Да? За все хороше, а проти всього плохого. От, з активностями іноді чомусь буває дисбаланс. Активності, точніше, цілі задачі описують довго багато, ллють воду. Активності описують однією строчкою. Активності треба описувати детально. Намагайтеся використовувати принцип «що, де, коли». Тобто, да, відповідати на оці от питальні слова і намагатися детально прописати, що, як, для кого, де ви збираєтесь робити, скільки людей ви залучите там і так далі. Повертаючись до проблеми, знову ж таки, бувають проблеми без прив'язки до реальних фактів. Просто лється вода, от моя особиста думка така, я так вважаю. Там немає ані історії ваших бенефіціарів, ані статистики і тому подібне. От, ну, знову ж таки, помилки, якщо десь на якомусь етапі рветься оця червона нитка логіки. От, і ще буває... Ну, бувають оці якісь теж технічні помилки, але не технічні в плані того, що ви некрасиво відформатували або некрасиво там щось не те слово написали, а те, що ви можете от порушувати оці штуки, які вам донор ставить, що там має бути такі поля, там мають бути саме такий шрифт, мають бути такі, така кількість слів, мають бути там такі-такі тут факти наведені, на такі-то питання ви мали відповісти. Взагалі не треба нічого модифікувати в проєктних заявках, тому що це теж може притягнути до того, що вашу заявку викинуть. Якщо ви там на якісь питання вирішили не відповідати, або якісь питання згрупували разом, щось в заявці поміняли, ніколи цього не робіть. Якщо ви вважаєте, що цей пункт вас не стосується, або ви вже на це питання відповіли, так і напишіть. Це питання залиште і напишіть, що дивіться вище, дивіться в пункті такому, та, бо це нас не стосується, це до нас не адаптується це питання. Так, питання, де вчаться робити, хто пише фінальні звіти? Значить так, де вчаться робити? Ну, зараз вже вчаться. Ну, по-перше, на... заході вже давно є такі в Європі, в Америці є Development Studies, є Management of Non-Profit Organization, є окремо фандрейзинг, або фандрейзинг входить в ці курси як частина. У нас наразі я знаю лише про те, що є в курсі менеджмент неурядових організацій в УКУ, Українському католицькому університеті, є курс такий теж з фандрейзингу. Але я не знаю, чи є це в якихось інших вузах чи програмах в Україні. Є неформальні програми, тренінги тут доволі часто проводяться на національному рівні, на міжнародному рівні. От, я вчилася спочатку через практику, тому що коли я починала 15 років тому, ще все було так дуже... Це був початок 2000-х, і тоді ще все робилося таким методом тиками, всі були самоучками, всі вчилися писати, всі гризли кактус, просто і в когось виходило, хтось виписувався і далі продовжував це робити, хтось просто, ну, припиняв це робити. Або робить час від часу. Але, в принципі, я думаю, що якщо ми візьмемо зараз, то, ну,
середньостатистичний працівник будь-якої неурядової організації може написати проєктну заявку. Просто це буде залежати від того, наскільки грошей, на яку складність, в який фонд, в яку інституцію ця проєктна заявка. Є, наприклад, проєктні заявки, які чисто технічно дуже важко написати, якщо ви цьому не вчились. Фінальні звіти. В ідеалі, якщо у вас велика організація, то у вас є людина, яка займається звітами, це спеціаліст з моніторингу. О, Боже, добре, що ви поставили це питання, я сказала про спеціаліста з моніторингу. Дуже важлива частина проєктних заявок – це індикатори, які ви прописуєте для своїх цілей і задач, і результатів, для того, щоб подивитися, як ви перевірите їх виконання. Це така самоперевірка теж, як і ризики, щоб не написати якісь цілі, задачі і активності, які будуть нереалістичними. От, тому зазвичай спеціаліст з моніторингу, він перевіряє періодично, чи індикатори проєкту дотримуються, і відповідно цей же спеціаліст з моніторингу пише фінальні звіти. В практиці найчастіше це робить фандрайзер, якщо він є, або фандрайзерка, і якщо ні, то це керівник чи керівниця. Наприклад, в нашій організації, в якій, як я сказала, 11 людей постійного штату і 5 людей ще фрілансерів, дивлячись на те, що нас доволі багато, звіти пишу я. В мене є спеціальна форма, в яку я збираю необхідну мені інформацію від працівників, але до донорів звіти виходять від мене. Так, добре, да, я вам дякую за цікавість. Добре, я тоді не буду вас дуже довго мучити, тому що, щоб не утримувати вас, я обіцяла годину 10. Дивіться, вам коли... Я сподіваюся, що відеозапис стався, коли вам його потім розсилатимуть, то вам відповідно розішлють і конспект, і минулого вебінару, і цього вебінару, і плюс в організаторів є мої контакти, і мене можна знайти і на Фейсбуці, після минулих вебінарів деякі мене знаходили. Єдине, що я на Фейсбуці не відповідаю на робочі питання, ви мені можете там написати, я вам надішлю свій емейл, і можете потім повторити питання на емейл. Якщо це не з розряду, вичитайте мені проєктну заявку в дедлайн через 2 години, якщо це якесь питання, я радісно на нього відповім. Бажаю всім гарного фандрайзингу, тому що ми минулого разу казали, що фандрайзинг – це також дуже драйвова штука. Так що бажаю вам гарного фандрайзингу, бажаю вам гарних проєктів, стабільних проєктів, і нехай щастить. На все добре, всім дуже дякую. Юлія, я тільки що казала, як зі мною сконтактувати, що мене можна взяти або у організаторів мої дані, або можна на Фейсбук мені написати, знайти мене, Саша Деломінчук, я знаходжуся добре латинкою, і написати мені там, я вам дам свою пошту і поговоримо. Добре, дякую всім, гарного вечора, до побачення.